Вітаю вас, шановні телеглядачі. За те, що дивитеся програми телекомпанії «Умань» і знаходити в них цікаве, важливе, корисне. Мене звати Аліна Коваленко, і сьогодні ми зустрічаємося з міським головою Олександром Цибрієм. Доброго дня. Доброго дня, пані Аліна. Доброго дня, шановні мальчани. Трошечки мали ми перерву, відпустка, багато роботи, але є звернення телеглядачів і прохання продовжити нашу розмову. Є багато актуальних питань, які задають, і ми, в принципі, збираємо їх докупи, це й телефонні дзвінки, і дивимося, слідкуємо за реакцією в соціальних мережах. Тому, якщо не проти, давайте поговоримо з вами про важливе, про підсумки першого півріччя. Як місто його пройшло? Вже, власне, вони підведені, є офіційна статистика. Дещо скажіть, як ми спрацювали? Дуже добре, що наші мальчани цікавляться роботою влади. Всіма тими процесами, що відбуваються в місті, хочу сказати, що я продовжую практику зустрічі мікрорайонів з нашими мальчанами, де постійно звітую про роботу міської влади. І дуже добре, що є така передача, що є можливість донести до наших мальчан ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася в нашому місті. Якщо підбити підсумки першого півріччя нашу роботу, дійсно є про що прозвітувати. Так, за 6 місяців поточного року до нашого міського бюджету ми закумулювали 95,1 мільйона гривень, що на 20% більше, ніж у минулому році, а саме на 15,7 мільйона гривень. До запланованого як? Це ж планування. На 20% більше, ніж планували рік. Навіть. Так, так. На сьогоднішній день хочу сказати, що основними джерелами надходження до нашого з вами міського бюджету це є податок на доходи фізичних осіб, це сплата на землю, єдиний податок і акцизний збір, який за ті товари, які реалізуються на території нашого міста. Всі відділи служби, всі структури, які фінансуються з міського бюджету, профінансовані заробітнями платами на 100%. Але у нас спостерігається дефіцит на фінансування нашої освітньої і медичної галузі в розмірі 29,3 мільйона гривень. Це буде до кінця року, але перше півріччя? Перше півріччя. На сьогоднішній день жодної копійки заборгованості по виплаті заробітній плат ні працівникам, ні медичній, ні освітній галузі немає. Але держава, як повідомляли вже неодноразово, переклала на нас, на місцеві бюджети, деякі фінансові тягарі. А саме, професійно-технічні наші заклади, ліцеї фінансуються з міського бюджету. В першому кварталі ми профінансували з нашого бюджету 5 мільйонів, 3 мільйона перерозподіл був з обласного бюджету, і 20-го числа у нас була чергова сесія. Ми профінансували 10,5 мільйони гривень, які ми використали набагато б якісніше, але ми виплатили до кінця року потребу в заробітній платі працівникам і абітурієнтам професійно-технічних наших закладів. Основна маса дітей, які навчаються в професійно-технічних закладах, це діти з незахищених так званих верств населення. Ми повинні їм допомагати. Але десь з регіону все одно. Ми повинні їм допомагати, ми будемо продовжувати цю роботу. І навіть коли держава зробила такий недобрий жест, бо я по-іншому не можу назвати, як переклала цей тягар, ми будемо допомагати. Теж не від доброго життя, будемо так, ми розуміємо, але перекладати на регіони, на місцеві громади, які ще не стали сильними. Давайте подивимося сесії матеріалу. Як то буде. Будь ласка. Під час засідання сесії депутати розглянули низку важливих фінансових, культурних, житлово-комунальних та земельних питань. Одним з головних стало внесення змін до розпису міського бюджету на поточний рік, яке викликано надходженням додаткових трансфертів з державного та обласного бюджетів, необхідністю розподілу додаткових доходів та перерозподілом деяких видатків міського бюджету в межах річного розпису за пропозиціями головних розпорядників коштів. На виплату заробітної плати з нарахуваннями спрямовується 11,989,000. Спрямовуються кошти на утримання професійно-технічної освіти. З міського бюджету ми спрямуємо 10,5 мільйона. І це ми забезпечимо професійно-технічні училища до кінця року. На пільгове перевезення виділяється сума 1 мільйон. На виготовлення встановлення поручнів до пам'яток 30 тисяч. Для відділення реабілітації оздоровлення та відпочинку БУК 150 тисяч. На капітальний ремонт покрівлі центру реабілітації пролісу 250 тисяч. На закупівлю підручників 214 тисяч і на переоснащення котельні педагогічного ліцею 10 тисяч. На придбання лабораторного обладнання в Уманській дитячій лікарні 418 тисяч. На проведення капітального ремонту ліфта в центрі медико-санітарної допомоги 69 тисяч. На керування проєкту по міському будинку культури 13,6 тисяч. На влаштування теплих туалетів у школах естетичного виховання 18 тисяч. На створення в краєзнавчому музеї нової експозиції
повоєнного населення стан 30 тисяч і на виконання міської програми з відзначення 400-річчя першої писемної згадки про Умань 403 тисячі. Також виділяються кошти на виконання міської програми профілактики злочинності та боротьби з наркоманією 195 тисяч. Це на патрулювання. На придбання житла дитині-сироті виділяються кошти в сумі 360 тисяч. На ремонт покрівель деяких будинків, що знаходяться на обслуговуванні РЕО-3 – 40 тисяч. На вуличне освітлення необхідно додати 195 тисяч. На поточний ремонт міських доріг – 1 200 000. На співфінансування по реконструкції парку Шевченка – 800 тисяч. На придбання дитячих майданчиків – 320 тисяч. На придбання автобусних зупинок – 40 тисяч. І на відзначення Дня міста – 22 тисячі. Але ж, Олександр Володимирович, дивіться, те, що от отримуємо зараз профтехосвіту, да, за місцевий бюджет, це ж важливо, але є ще дуже одна важлива річ, яку взяли, от місто взяло на себе. Давайте про це. Пільгове перевезення, так, це ще одне навантаження, яке переклала на нас держава. Справа в тім, що виникла така соціальна напруга, дійсно, це не тільки в місті Умані, в всій Україні, бо зазвичай фінансувалося пільгове перевезення, завдячуючи субвенції з державного бюджету. А на сьогоднішній день це перекладено на наші місцеві бюджети, але не дали навіть змоги фінансувати. Тому, але я дав доручення. Ну і не відмінили ж ці пільги на державному. Не відмінили пільги, так. Я дав доручення нашим всім відділам, службам, і з другого півріччя в місті Умані повністю відновлення пільгове перевезення за рахунок саме нашого, з вами, міського бюджету. І до кінця року я взяв на себе таке зобов'язання, до кінця року у нас пільгове перевезення в місті Умані буде здійснюватись в повному обсязі. Але ми ж не рахуємо зараз, якщо це приїхала людина, скажімо, з Уманського району чи з Вінницької області, але вона пенсіонер, вона пільговик, вона все одно користується цією пільгою, яку Уманська міська територіальна громада якби для своїх пенсіонерів там чи пільговиків. Так, так. Можливо, варто подумати про якісь адресні ці штуки, чи ми не маємо зараз на це права? Було б добре, щоб на рівні держави було відмінено, наприклад, або запроваджено саме адресну допомогу пільговим категоріям громадян. І тоді б взагалі це питання б знялося. Це питання знялося б. Людина б сама вирішувала б, в який спосіб і куди витрачати ці кошти. Хочу зауважити, що в місті Умані, наприклад, 24 тисячі пільгових категорій громадян проживає. Це для нашого міста, це третина майже населення. Це... Ну, так, і Конституція України ж вона якби на всіх рівна і однакова, і пільгами люди мають користуватися. Просто перекинули на місцеві громади. Дякую, Олександре Володимировичу. Ще щось є важливе, про що я не запитала, але ви би хотіли повідомити уманчанам? От питання підсумків першого півріччя. Хочу сказати, що динаміка на сьогоднішній день позитивна. Ми продовжуємо цю роботу по наповненню нашого бюджету. Постійно працює комісія по легалізації заробітних плат. По детінізації економіки в нашому місті є певні позитивні наслідки. І бачимо зростання, розуміючи, що зараз не проста економічна ситуація в нашій країні. Але хочу подякувати нашим підприємцям, які з розумінням відносяться до тої роботи, яка відбувається в нашому місті, і підвищують середню заробітну плату в нашому місті. Я щиро вам вдячний, шановні наші підприємці уманські. Олександр Володимирович, ну, кажуть, ідея не нова, вона вже була, але якось от тільки була така, знаєте, задекларована, це стратегічний напрямок розвитку подальшого міста. От туризм – це слово не нове, але от в ваших устах зараз воно прозвучало вже, знаєте, так дуже обнадіюючи і дуже конструктивно. Що ви можете додати до того, що вже було, що зроблено? Хочу сказати, що туризм – це саме те, що може вивести в наше місто на новий рівень розвитку. Що я маю на увазі? Умань є центром культурним, релігійним, науковим. Місто з надзвичайно великим туристичним потенціалом. Ми переймали досвід міст, які якнайдалі і найякісніше продвинули в себе роботу саме по туризму. Це такі міста, як Вінниця, Кам'янець-Подільський. Ми нещодавно були з візитом на запрошення міського голови в місті Львові, де ознайомилися з інфраструктурою міста, з роботою відділу по туризму. Тобто реально є потреба конкретно виділити людей і відділ, які будуть цим займатися? Я дав доручення, буде створено найближчим часом, проголосовано на сесії міської ради створення відділу, буде змінена структура, буде створений відділ, який буде підпорядкований економічному заму, який буде займатися тільки напрямком туризму. Тобто туризм із галузі такої гуманітарної, такої загальнорозвиваючої переходить в дуже конкретну таку економічну діяльність. Ви переводите його зовсім в іншу площину.
Умань – стратегічно важливий культурний, релігійний, науково-освітній та економічний регіон не лише Черкащини, а й України. Наше місто цього року потрапило до рейтингу найпопулярніших екскурсійних турів Україною разом із Львовом, Одесою, Кам'янець-Подільським та іншими містами. Щороку Умань приваблює туристів, адже тут розташований всесвітньо відомий дендропарк Софіївка, могила цадика Рабінахмана, Вазеляній монастир, костьол Успіння Пресвятої Богородиці, Свято-Миколаївський собор, торгові ряди та інші. Загалом 20% пам'яток архітектури області зосереджені саме в Умані. Крім того, місто має зручне географічне розташування. Саме тому розвиток туристичної галузі має велике значення для подальшого динамічного розвитку економіки, інфраструктури, малого та середнього бізнесу. Потрібно зауважити, що залучення туристів – робота комплексна. Одним з важливих векторів є благоустрій міста, над чим останніми роками плідно працюють усі відповідні структурні підрозділи міської ради. Так, зокрема, було проведено реконструкцію пам'ятників часів Другої світової війни. Реконструюється Алея Слави. Буде продовжено реконструкцію парку Шевченка. Значна робота приділяється транспортній інфраструктурі, ремонту доріг, облаштуванню плиткою тротуарів, озелененню міста. В планах на майбутні 3 роки – приведення в порядок низки об'єктів, що істотно вплине на туристичну привабливість міста. Природньо-ресурсний потенціал у поєднанні з історико-культурною спадщиною, вигідним географічним розташуванням на перетині міжнародних шляхів є достатньо вагомими передумовами пріоритетного розвитку туризму в Умані. Розвиток туризму в нашому місті дасть змогу вивести на новий рівень і наші такі галузі, як готельний, ресторанний бізнес, транспорт, зв'язок. Інфраструктура вся повинна бути готова до прийому туризму. Да, вона повинна бути підтягнута до того рівня і вона буде отримувати від цього надзвичайно великі кошти. Хочу сказати, що потенціал міста надзвичайно великий, так як 20% всіх пам'яток архітектури з Черкаської області сконцентровано саме в нашому місті. Сьогодні до нас завітає з візитом начальник відділу туризму міста Львова, яка проведе у нас навчання, яка ознайомиться з потенціалом нашого міста. І я вже думаю, що будуть конкретні кроки, які дасть змогу реалізувати даний проект в місті Умані. Хочу сказати, навіть зауважити, що місто Львів, колись спілкувався я з керівниками міста, вони зауважили, що в період 2007-2008 року, коли була економічна криза, вони її навіть не відчули, тому що динамічно розвивається місто, і середній бізнес, він сплачує податки, і він, незважаючи на любі економічні потрясіння кризи в країні, він розвивається. І я хотів би, щоб такий стан справ був в нашому місті. Тобто потрібна ще й консолідація громади, скажімо, об'єднання тих самих рестораторів, тих самих готельєрів, людей, які готові надавати послуги виготовлення сувенірної продукції. Тобто зараз вони десь кожен займається цією справою, але треба їх всі буде об'єднати, підтягнути, вивчити думку кожного і допомогти їм реалізуватися. Промоція дуже сильна повинна бути. Так, на сьогодні її не вистачає. Люди приїздять тільки в Софіївку переважно. Це промоція, це основне, що повинно бути в даному вирішенні даного питання. Хочу сказати, що в таких містах, як Львів, як Кам'янець-Подільський, дійсно є спілки рестораторів, спілки готельєрів, і вони доволі таки успішно працюють. Вони зацікавлені в тому, вони навіть, наскільки я так володію інформацією, вони є такими двигунами для влади, вони рухають владу у правильному напрямку для того, щоб мати більше туристів. Вони заохочують проведення на території тих міст всіх конференцій, фестивалів, конкурсів, змагань різноманітних. От, наприклад, у нас в місті Умані ми переймаємо деякий досвід, і в нас буде проведено фестиваль повітряних куль на День міста в нашому місті. Це такі заходи проводяться постійно в Кам'янець-Подільському. І це ще не всі сюрпризи, які будуть в нашому славному місті. Коляда, ці свята вони вже пішли, власне кажучи. Але поки що це ініціатива, скажімо, від міської влади. Але були добре, коли буде відходити ініціатива. Все буде змінюватись, коли наші підприємці зрозуміють, що на цьому можна заробляти, отримувати надзвичайно великі кошти. Люди знайдуть роботу у манчани постійно. 100%. Це нові робочі місця, надходження до бюджету. А ми будемо пильно контролювати, щоб всі сплачували податки до міського бюджету. Певну роботу на цьому шляху ми вже провели. Зробили підготовчу роботу по озелененню, по приведенню в відповідний стан наших пам'яток архітектури, наших пам'яток Другої світової війни. Зробили у нас деякі кроки на Алеї Слави. Проводиться робота по запобіганню такого явища, як стихійна торгівля на вулицях нашого міста. Роботи надзвичайно багато. Цю роботу починали робити ще
певний час тому, але певних успіхів на цьому шляху не було. Але я переконаний, коли влада і громада буде одностайні вирішення даного питання, у нас є досить такі яскрава перспектива. От про що говорять манчани, власне кажучи, про реакції в соціальних мережах підтримана ця ідея. Люди розуміють, що це важливо, але кажуть, ребята, почніть з хороших доріг, з дороговказів і, вибачте, громадських вбиралень, які мають бути кругом. Обов'язково. Це комплекс роботи, яка повинна бути зроблена. Власне, фахівці, мабуть, підключаться і тоді буде це зроблено. У нас в цьому році ще має бути відновлено наш парк Шевченка, відреставрований. Мають там бути, завдячуючи співпраці моїй з Антоном Яценко, буде відбудований там каскад фонтанів. І ми будемо бачити якісно нові зміни в нашому місті. Там вже, так, там була субвенція з державного бюджету велика, там 20 мільйонів чи 21 мільйон гривень. 21 мільйон гривень. На сьогоднішній день хочу всім скептикам зауважити, що кошти вже надійшли до нашого з вами міського бюджету. Зараз будуть проведені відповідні тендерні процедури. І тільки організація, яка надасть саму найкращу пропозицію, це може бути будь-яке підрядник, як не тільки з міста Умані, а з всієї України, який за найменшу ціну запропонує найякісніші послуги, саме він буде виконувати ці підрядні роботи в місті Умані. Я закликаю всю громаду, всі громадські організації, політичних діячів контролювати роботу в нашому місті на парку Шевченка. Ми це побачимо найближчим часом. Я хочу уточнити, є вже конкретний план, як це має виглядати, а організація-підрядник вже просто має виконувати ці будівельні тільки роботи? Тільки так. Є проєктно-кошторисна документація, визначено вже повністю, є ескізні проекти, є проект. І можна ознайомитись, можна побачити, як це все має виглядати. Дякую, Олександре Володимировичу. Ну, тут ще б хотілося уточнити. Така цікава думка прозвучала, що зараз в Умань приїздять десь здебільшого в Софіївку, приїхали і поїхали назад. Хтось там поцікавиться ще меморіальним комплексом Рабі Нахмана. Але була така думка, люди мають приїздити в Умань, погуляти в Софіївці до тих пір, поки не запрацює фонтан, і гуляти тут до ночі, а може й до ранку. Як ви на це дивитеся? Людина повинна... Чого гріха таїти, так би мовити, людина повинна залишити кошти в нашому місті. Для того, щоб вона залишила кошти в нашому місті, недостатньо однієї Софіївки. Я надзвичайно люблю наш парк Софіївка, але до парку Софіївка повинні ще бути дійсно і ті самі фонтани, і могила Рабі Нахмана, і наше географічне розташування, ще багато цікавих речей. Навколо Умані можна задіяти, якби там цей тур Умань плюс, да? Та ж саме сліди Божої Матері тут неподалік, тут ще якісь там майстер-класи. Багато цікавих речей. Старовинні церкви дуже у нас, до речі, є. Ці підземні ходи, надзвичайно цікаво. Просто воно в нас не розвинуто. Лежить під ногами, але ж треба нахилитися, підняти. Але коли ми його піднімемо, будемо отримувати надзвичайно великі кошти. Дякую, бажаю вам цього і нам усім щиро бажаю цього. Ми переможемо. Дякую. Олександр Володимирович, дозвольте, будь ласка, задати вам питання, яке сьогодні дуже жваво обговорюється людьми і хвилює багатьох. В Умані вже зареєстровано, здається, 9 чи 10 офіційно ОСББ, ще 15 чи 20 на підготовці. Люди готують ці документи. Але от ви анонсували програму заміни вікон. Це така енергозберігаюча програма, без неї ніяк. Трошки про неї детальніше. Хто, що, як це? Ми так в Україні ще такого немає, не чули про це. В усьому місті поміняти вікна в багатоповерхівках. Це дійсно ця програма така, буде запроваджена вперше в Україні. Амбітна програма, але ми її виконаємо. Програма вона розрахована на 2 роки. Це мій проект спільний з Антоном Яценком. Ми за кошти нашого міського бюджету, за кошти також обласного бюджету, буде проведена заміна всіх вікон в під'їздах, в так званих прольотах. На сьогоднішній день в цьому році ми плануємо замінити вікна в 100 будинків. Ця робота почнеться з наступного тижня, вона розпочнеться. Вікна будуть першочергово замінені в таких будинках, я навіть можу вам озвучити. Це Виговського 37, Гайдамацька 10, 14, Тищика 1, Незалежності 78, Європейська 50, Комарова 9, Набережна 2. Олександр Володимирович, там живуть ваші родичі і друзі в цих Ні, будинках? Там, а як? Всі умачани є моїми родичами, є моїми друзями. І вони земляками принаймні, так, 100%. Першочергова заміна вікон буде саме в тих будинках, де вікони ці прольоти в найгіршому стані. А тобто є якісь акти, обстеження? Так. Повністю обстежений весь наш житловий фонд, є відповідні заключення, є чергові заміни цих вікон, але хочу сказати, що всі вікна будуть замінені. От як сьогодні людям, скажімо, будинковому комітету чи ОСББ вже створено, їм треба десь піти, написати десь заяву, щоб їх обстежили. Скажімо, в моєму будинку, я не знаю, щоб був акт обстеження, і я не знаю, чи мій будинок є в
цьому переліку. Як це зараз уточнити? Звернутися потрібно в 314 кабінет з заявою на ім'я міського голови з проханням замінити вікна в вашому будинку. І ваша заява буде врахована, буде в відповідній черговості замінено вам вікна. Хочу сказати, що в цей період, коли дійсно піднімається тарифікація на теплову енергію, це буде допомога всім нашим уманчанам в зв'язку з тим, що їм повинно буде сплачувати більші кошти за теплоносій. Хочу ще зауважити всім уманчанам, що необхідно звернутися до субсидій, оформити всі відповідні документи, щоб мінімізувати ті втрати, які понесе бюджет кожної родини по сплату за теплову енергію. Але ми будемо продовжувати цю роботу. В нас в червні місяці цього року прийнята програма підтримки ОСББ. Люди, навіть які створили ОСББ, ми не залишимо їх наодинці з їхніми проблемами, а будемо продовжувати їх підтримувати. Вікна будуть замінені і в під'їздах, які є ОСББ і не ОСББ, вони будуть замінені 100%. Тобто залишаються в комунальній, ті так. Першочергово все-таки це проблема і потреба. Вже неодноразово було, що вони ж сипляться ці вікна в сходинкових клітинах будинкам, вже 40 – це наймолодшому, скажімо, там і 50, і 60 років. Тому так, це, напевно, дуже важливо. Це тільки перший крок. Багаточергова робота буде проведена згідно цієї програми. Поки що ми будемо замінювати вікна, бо це саме кричуща потреба, і це першочергово, що треба зробити. До речі, про вікна, будучи на деяких ваших зустрічах з громадами в мікрорайонах, люди говорили дуже часто про вікна. Тобто це як реакція на побажання людей в тому числі? Пані Аліна, я неодноразово повідомляв, що провів більше 200 зустрічей в наших мікрорайонах, і дуже добре, що міський голова йде до людей, не боїться людей, слухає людей і виконує всі ті вказівки, на які наголошують туманчани. Питання, які піднімалися на цих зустрічах, вони реалізуються в нашій повсякденній роботі. Це питання і доріг, питання озеленення, питання кладовищ, питання роботи наших ЖЕКів, питання стихійної торгівлі, всі ті питання. Тобто, власне, людська ініціатива. Тільки. І це надзвичайно добре. І чи плануєте ви відновити, тому що, знаємо, на літній період була призупинена ваша практика зустрічей, чи зараз? З наступного тижня я поновлюю практику зустрічі по мікрорайонах в нашому місті, але я хотів зробити таку перерву, щоб помічани відпочили від візиту міського голови в їхні мікрорайони. А з наступного тижня ми починаємо працювати. Дякую і чекаємо на ваші зустрічі, шановні телеглядачі. Я дякую вам за увагу, те, що готували сьогодні запитання, ми їх задали. Але чекайте міського голову в своєму мікрорайоні, задавайте питання, а ви готуйте відповіді на нашу наступну програму. Дякую.